25 липня 2020 року. Вже чесночку. Картопельку купаємо, варимо. Городиться. Краничка. Водничка. Що? А вот от кабачків і так іде вздовж ряду. Та як? А є такі грубші, але зелені, не білі, зелені, вони тих не бачать. То що кабачки? То кабачки? Так, ну то добре, хай будуть гарбузики. Ну хай буде. Чекаємо урожай. Фасолька. Арбузики. Рячки червоні, кукурузка. Цибулька. Тут же редька вилазить чорна. Морквочку прорядили. Кукурузка. Цибулька. Морквочка. Ой, горочки. Горочки дуже багато цвітуть. Але так як ночі були холодні, то тільки сьогодні перший урожай зібрали. Знаю, тримується то добре. Дай Бог. Тут дуже велика кукуруза, вже на ріст людини, майже на мій ріст. Ще огірочки цвітуть. Теж огірочки такі за колісами. Ну йде. Салатик. Там клубничка цвіте. Виноградик. Кабачочки. Арбузики голоносіневі. Кропчик. Коники пасуться. Клубничка. І клубничка. Ну, це гарно родить. Липень 2020. Стрибунці співають. Коники. Це гарно родить.